така, як є. Чи праведна, чи грішна, вразлива, і не зношу самоти. 2 грудня у відділі мистецтв ЦМБ переможці літературної премії імені Баранова зібрався для вшанування пам'яті великого літератора. Віктор Федорович Баранов – український письменник, поет, прозаїк, перекладач. Лауреат кількох міжнародних літературних премій. Тож для вшанування його таланту у Кременчуці на його честь було засновано літературну премію, ініціатором якої є екс-голова Кременчуцької міської спілки літераторів Славутич Федір Олексійович Чужа. Сьогодні ми маємо переможців, сьогодні ми маємо фінансування, яке ці переможці отримали. Ну, будемо говорити так, що мені залишається лише висловити побажання, щоб ця премія була жива і надалі, і щоб у неї завжди засвідчилися нові і нові імена, і ми раділи успіхам своїх колег. У конкурсі взяло участь 10 літераторів. Сьогодні ми збираємося на зустріч з письменством нашого міста, а саме з учасниками літературного конкурсу імені Віктора Федоровича Баранова. Це перший конкурс його імені, і він проводився восени цього року. Відзначимо, що учасники змагалися у 3 номінаціях – сучасна проза, поезія, критика і літературознавство. Грошова винагорода становить 25 тисяч гривень. Оцінювалися роботи за кількома критеріями. Була вироблена система критеріїв, на мій погляд, така загальноприйнятна. Історична правдивість, актуальність творів, оригінальність творів, мовна естетика, тобто мова, і ще культура видання, тобто як це було оформлено. Скажу, що за всіма критеріями кременчуцькі твори не поступалися в сучасній літературі, не лише українській, я б сказала, світовій. Учасники конкурсу презентували свої твори та ділилися планами на майбутнє. Переможниця у номінації поезії Вікторія Супільняк отримала нагороду за поетичну збірку «Мріям тепло». Письменниця зачитала усім присутнім свої вірші. Сьогодні вдячна цьому закладу бібліотечному за чудове свято, яке було приурочене саме преміантам премії імені Віктора Федоровича Баранова, яка була започаткована у минулому році у місті Кременчук. Завдяки зусиллям спілки літераторів Славутич, а зокрема колишньому очільнику Федору Олексійовичу Чужі. Кременчуцькі літератори вже незабаром планують долучитися до нового конкурсу, тож побажаємо письменникам творчого натхнення. Анастасія Шаповалова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.